вчергове повернулися до обговорення пропозиції громадських організацій міста встановити пам'ятний знак, що нагадуватиме про події російсько-української війни. Звернулися до міського голови 4 громадські організації. Це спілка ветеранів і інвалідів воїн АТО, громадська організація «Територія гідності», громадська організація «Міська рада ветеранів», громадська організація «Смілянська спілка ветеранів Афганістану» і «Смілянська самооборона Січ». Звернення такого змісту. Пане голово, 8-й рік точиться російсько-українська війна. На фронті вже воюють і гинуть ті, хто 2014 року був школярем. Сміляни брали активну участь в гарячій фазі бойового протистояння і дотепер продовжують захищати українську державу. Значний вклад для підтримки бойового духу земляків і понині вносять смілянські волонтери. Їх коштом дотепер облаштовуються місця слави на могилах героїв та пам'ятні знаки в місті. Цього недостатньо для моральної підтримки родин загиблих та патріотичного виховання молоді. В зв'язку з цим пропонуємо: перше, оголосити конкурс на кращий ескіз пам'ятника смілянам-героям російсько-української війни. Друге, після вибору та затвердження ескізу скооперувати бюджетні та благодійні кошти на його виготовлення і встановлення. З метою узгодження позицій просимо провести зустріч із представниками зацікавлених громадських організацій та відповідних структурних підрозділів міськвиконкому. Я хочу наголосити, Сергій Васильович ініціював таку зустріч, ви пам'ятаєте, хто туди присутній, у нас ця зустріч була, відбулася. Після цієї зустрічі ми вирішили однозначно, Сергій Васильович підтримав встановлення цього меморіального знаку. Тому з'явилося ось засідання цієї комісії, на якій ми поговорили про чинне законодавство, обговорили, яким чином далі рухатися, і сьогодні друге засідання комісії. У роботі комісії з питань встановлення, обліку та демонтажу пам'ятників культури взяли участь представники міської влади, ветерани, громадські діячі Сміли, депутати, історики, бібліотекарі, головний архітектор міста тощо. Голова однієї з громадських організацій Сміли, перебуваючи поза межами міста, виявив бажання долучитися онлайн. Першим після організаторів зібрання слово взяв старішина громади міста та Микола Якушенко. Голова Ради ветеранів Сміли поділився з присутніми досвідом Кропивницького, де в центральному міському парку вже створили подібний меморіальний комплекс. І там у них що символічно, що в парку з правої сторони герої, які віддали життя за Україну, за визволення, з правої сторони Друга світова, ліве крило парку, алея така метрів десь 400 з гаком, алея слави нашим дітям, нашим правнукам, які полягли на сході. Та все ж більшість учасників наради згодилась, копіювати чужі ідеї не варто, а створити свій меморіал, що стане подякою тим захисникам, хто віддав своє життя за наш мир і спокій, та тим, хто нині воює з ворогом на сході країни. Найбільша дискусія розгорілася щодо місця, де варто розмістити цей пам'ятний комплекс. Були перемовини і з родинами загиблих. Тобто вони бачать оце все, щоб воно було, тобто вони вже знають це місце, воно для них як святиня. Вони сюди приходять, вони приїжджають родичі з-за кордону, вони теж сюди приходять, тобто навіть за кордоном знають, що у нашій невеликій Смілі є меморіал і в подальшому планується ще його розширити, цей меморіал, на Алеї Небесної Сотні. Тобто варіантів безліч, навіть по проєкту. Тому що я теж багато їздив по Україні, і в кожному місті, в центрі міста, розташовані меморіали, пам'ятники загиблих, пам'ятні дошки і алеї. Це отакого плану, як було представлено, алеї. У нас тут, якщо в цьому місці, теж пропозиція одна з консолідована лунає, що біля пам'ятника Небесної Сотні, у сквері Небесної Сотні розташувати, то по периметру ми можемо зробити отакі самі дошки по периметру розставить, тобто це воно буде, це особисто моя думка, але я думаю, я впевнений, що мої колеги, друзі, ми вирішили одностайно, що наша пропозиція, щоб розширити оту того, де в нас стоїть меморіал Небесної Сотні і загиблим воїнам АТО. Зараз з оцими проявами, що какая різниця, навіщо вони там воюють і все остальне. Тобто у нас така тенденція, що поставити пам'ятник десь, або пам'ятний знак, або алею зробити десь подальше від центру, де не буде ні камер, ні очей поліції, ні відпочиваючих тут, то його не буде. Його просто зруйнують. Я вважаю, що пам'ятник ветеранам українсько-російської війни должен бути там, в сквері воїнів-інтернаціоналістів. Там є місце в нашому сквері.
як заходимо, це центральний вход, ліва сторона. Да. Там стоїть камінь пам'ятний 50 чи 25 років визволення, чи 50. Його можна просто не демонтувати, його можна переставити. Оце буде настоящий парк слави. Територія гідності підтримує ідею розширення пам'ятника Небесній Сотні до меморіалу. Тим більше, що, ну, по-перше, коли ми відкривали у 15-му році цей пам'ятник, його відкривали в тому числі батьки загиблих на той час смілян, загиблих на фронті в російсько-українській війні. Тобто Михайло Михайлович вже згадав, що вони вважають, і Анатолій це сказав, вважають цей пам'ятник пам'ятником їхнім синам. Тобто це пам'ятник уже звичний для смілян, чиї рідні загинули на фронті, як пам'ятник і воїнам загиблим. Тому от, з одного боку, це вже звичне місце для смілян. По-друге, щоб здешевити, ми могли б зробити комплекс, елементом цього комплексу був би пам'ятний знак Героям Небесної Сотні, а доповнити його елементами на вшанування загиблих на фронті в російсько-українській війні. Ще варіант, де була дошка району, почесно. Uh-huh. Там дуже популярне і доступне місце. Кожен день, Михайло Михайлович, туди проходять сотні, тисячі людей. Отам би теж непоганий варіант, який і для обзору, і просто воно... Вшанування. Закрили б ми оту нішу, що зараз під полотнищами. Теж такий варіант був от колег, ребят-атовців. Да. Я хочу сказати не як чиновник, я просто як мешканець міста. Кожен у нас мешканець має свою думку. Я впевнений, що ми з глибокою повагою і шаною відносимося до всіх героїв Небесної Сотні і до воїнів АТО, які віддали життя своє. Однозначно, ми тут сидимо завдяки тільки їм. Тому що історія України могла би розвиватися незрозуміло в якому напрямку, якби не ті життя, які віддали хлопці за незалежність нашої країни. Тому шаною і повагою однозначно ми відносимося до цих подій, до їхнього вчинку і повинні достойно вшанувати цю подію. Але треба враховувати і те, що ми розвиваємо наше місто, що ми намагаємося відновити його потенціал, причепурити. Є плани, скажімо, реконструкції центральної площі міста. Я особисто, я ж кажу, моя суб'єктивна думка, але я маю на неї право, і так кожен громадянин. Тому місця для розташування, вони теж повинні бути нами напрацьовані не тільки тут, ще інші місця. Дійсно, з погодженням тих людей, і батьків, і матерів, і тих хлопців, які віддали. Однозначно, це не повинні бути якісь насильницькі дії, але все-таки я наполягаю на тому, що центральна площа, от саме центр, ядро, у нас дійсно Сміла невеличке місто. І центральна площа теж не така велика. Тут відбуваються всі заходи, і веселі, і сумні, і різні. І салюти, і святкування різних подій. І дні міста, і таке інше. І я все-таки, моя думка особиста, можливо, вона неправильна, але вона теж має право на дискусію, що місця для вшанування пам'яті героїв, от вони повинні бути більш таке скромне і тихе місце. Перенесення пам'ятника – це не є така проблема, це не буде, скажімо, якоюсь втратою нашої поваги. Навпаки, ми повинні запропонувати достойне місце, тихе, спокійне, де можемо вшанувати і зробити достойний монумент. І виділити із бюджету кошти на цю реорганізацію, реконструкцію. Я все-таки підтримував би ту ініціативу щодо парку. Ну там не тільки афганці у нас в тому парку, в тому сквері. Там можна було б зробити реконструкцію. В сторону кінотеатру можна оградити живими високими туями, виділити комплекс такий зробити. Від пошуку різних варіантів місця для розміщення пам'ятного знака учасники зустрічі перейшли до обговорення самого ескізу майбутньої споруди. Фотографії можна перенести на граніт, щоб це не були просто фото на стенді.
От, можна передбачити багато речей. Для того, щоб розмістити світлину, фотографії загиблих, це, виходить, дійсно повинен бути цілий комплекс і багато цих меморіалів, на яких будуть вішатися портрети. Але, на жаль, війна ще не закінчилась на сьогодні. І цих портретів може бути і далі. Тому, ну, це моя особиста пропозиція, що на сьогоднішній день, можливо, це просто один знак повинен якийсь бути. Поки що без фотографій. В Ковелі, в тому самому, в центрі міста, і воно гарно виглядає. Алея, ну, вона по типу, як у нас Бобринського, тільки посередині засаджено клумби, дерева, все це. І от під тротуаром з обох сторін стоять теж пам'ятні знаки. Це, ну, це не пам'ятник, не меморіал. На стойці із пластику, на пластику нанесена фотографія, воно прикручено, і це алея з однієї сторони, а з другої алеї більша алея, більша половина алеї пуста. Вона вже стоять ці, але вона пуста. Тобто, тому що коли закінчиться війна, ми теж не знаємо. Черкасов. Правильно сказано. Черкасов так само. Центральна алея. Там Черкаса, так. Да. Давай кобрадник, да, там теж. Ну, і воно виглядає гідно, і це в центрі міста. Це пан Ігор каже, буде стела? Буде стела. От пам'ятний знак. А по периметру, тут де сквер Небесної Сотні, по периметру вже можна ставити іменно оці з фотокартками. Нам зробить проєкт, щоб воно все є, і причепи поставити 4 фотографії, і більше ми не розширяємося. Ну, такого не буде. Можна таке є по школі зробити. Це вже, скажімо, пошук консенсусу по ескізу, треба говорити. Але сам хрест мальтійський, він підходить абсолютно і Небесній Сотні, і героям війни. І свідомо... Тому що це саме, власне, знак звитяги. Думки на засіданні комісії 3 лютого лунали різні, іноді навіть абсолютно полярні. Поки дійшли згоди в одному – не варто поспішати. Та демонструючи приклад толерантності, відповідальний підхід – зібрати пропозиції смілян, врахувати всі думки та прийняти зважене рішення. Адже цей пам'ятний знак подіям російсько-української війни насамперед не для тих, хто захищає незалежність нашої країни нині, а заради і задля майбутніх поколінь, котрі при потребі, не замислюючись, мають стати на захист рідної землі.